Послання 1303. Моє друге пришестя принесе велике щастя. Вівторок, 30 грудня 2014 року Божого, 19:45. Моя ніжно улюблена дочко, світ належить моєму Отцю, і моє царство підніметься, незважаючи ні на що. Світ за волею мого Отця знову підніметься, а я у своїй славі принесу всім мир, любов і радість. Більше не буде зіпсуття гріха, і всі діти Бога, які приймуть мене, Його улюбленого сина, матимуть вічне життя. Моє друге пришестя принесе велике щастя, і в цей день буде витерта кожна сльоза. Моя рука милосердя досягне кожного з вас, і дуже небагато хто відкине моє царство. Ті, які відкинуть його, не увійдуть до нього. Однак вони дуже шкодуватимуть про своє рішення у вічності. Не бійтеся великих потрясінь, бо час, щоб виполоти гниль, розпочався. І коли нове життя з'явиться з-під ґрунту, тоді новий світ, який не матиме кінця, викличе захоплення в кожній душі, яка потягнеться до мене. Я є любов, і любов піде за мною і за кожною душею, яка просякнута Святим Духом. Будьте сильними, мої улюблені послідовники. Моє втручання в цей час є необхідним, і незабаром з небес зійде новий Єрусалим, а світ, такий, яким він мав бути, підніметься з попелу. Ви не повинні дозволити страху захопити ваші серця, оскільки немає чого боятися, тому що я приходжу і я люблю вас усіх. Дозвольте мені дотягнутися до кожного з вас у цей час і потішити ваші бідні серця. Моя присутність є посеред вас, і мої обітниці людству будуть виконані у призначений мною час. Будьте терпеливі, сповнені надії та впевненості у моїй любові. Але понад усе довіряйте мені, бо я віддав за вас своє життя. І тому немає нічого такого, чого б я не зробив, щоб привести вас до мого славного царства. Залиште усе в моїх святих руках. Ідіть в мирі. Ніколи не сумнівайтеся у моєму великому співчутті. Ваш Ісус.